Що таке бути за бортом суспільства, відрізаним від нормального життя? Це щодня відчувають на собі тисячі українців, люди з інвалідністю. Вони змушені боротися із хворобою, із нашою реальністю, де для них просто немає місця. Інфраструктура українських міст не просто не пристосована для таких людей, вона для них смертельно небезпечна. На відміну від міст європейських, в яких зручно всім. Про те, як наша держава обмежує можливості своїх громадян і як Європа ці можливості розширює. Контрастне порівняння від Фирузи Бегматової і Олени Абрамович. Можу ставати на ноги. Просто встати з інвалідного візка, натрапивши на перепону, і піти. Така розкіш тільки мріє для людей зі справжньою інвалідністю. Чиновники Івано-Франківська заради піару пересіли на візки і впевнилися, що місто просто недоступне для таких мешканців. Важливо все-таки подолати той, знаєте, психологічний бар'єр, коли людина повинна сісти на інвалідний візок і відчути те, що відчувають ці люди кожного дня. І все б нічого, але таку виставу чиновники влаштовують не вперше. 2 роки тому подібну акцію ми вже фільмували, і відтоді мало що змінилося. Дуже проблемні, значить, об'єкти – це є аптеки, раз. Це є банки, два. Тобто це ті структури, які мають ліцензію і без права доступу нас, як людей з інвалідністю, та маломобільних груп населення, не мають права працювати. І це при тому, що Івано-Франківськ – друге місто в країні, сприятливе до людей із інвалідністю. Перша – Вінниця. Та незалежно від місця рейтингу, абсолютно у всіх українських містах із доступністю інфраструктури або погано, або дуже погано. І те, що для наших співвітчизників тільки мрія, у Бельгії вже давно реальність. Тротуари плавно переходять у дороги, жодних бордюрів, а перед входами до магазинів – пандуси. Ось така дуже проста рампа, її не важко встановити, але вона змінює цілий світ для людей на інвалідних візках. Бо ми можемо просто зайти і не треба ні в кого просити допомоги. Ерік Девелдер вибирається з дому щонайменше 3 рази на тиждень. Після автокатастрофи він прикутий до візка уже понад 10 років. Не всі місця у Брюсселі йому доступні, та він працює, щоб їх було більше. Волонтерить в асоціації людей з інвалідністю. Наприклад, оцінюємо якість тротуару за шкалою від 1 до 10. І якщо він поганий, то маємо цьому докази. Докази збирають із допомогою спеціальних чутливих приладів на візку. В асоціації є й архітектори, міська влада з ними співпрацює, коли затверджує нові проекти. Заснував спільноту Мігель Герес. І він уже здобув результати, якими пишається. Ось бачите, цю бібліотеку відремонтували за нашої участі. Стійки реєстрації зробили нижчими, адаптовані вони і для незрячих та інших видів інвалідності. Всюди є ліфти, а ще вбиральні для людей на візках. Зробили доступнішими і магазини на центральній площі Брюсселя, жодних порогів. Ставити вимоги будівельним компаніям асоціація не може, проте бере участь в обговоренні проєктів. Ось тут з'їзд, який начебто доступний, але сьогоднішнім нормам уже не відповідає, тому в нових проєктах використовувати такі конструкції уже заборонено. Пересуваються по місту Ерік та Мігель переважно громадським транспортом. 80% станцій метро в Брюсселі мають ліфти, автобуси і трамваї обладнані виїзними платформами. Доволі часто Мігель користується і таксі-бусом. Це адаптований до потреб людей з інвалідністю мінівен. Це легше, ніж шукати метро, якого немає у моєму районі. Викликати таке таксі коштує, як квиток громадського транспорту. Замовляти потрібно за добу. Водії складають маршрути. Оскільки це громадський транспорт, ми намагаємося групувати їх. Забираємо одну людину в точці А, іншу в Б, третю ще далі і веземо всіх в потрібному напрямку. Крісла закріплюють на спеціальних рейках, є і паски безпеки. Ми можемо змінювати конфігурацію авто залежно від інвалідності людини, яку веземо. Ось ці сидіння можна скласти, щоб поставити більше інвалідних візків. Тут вміщуються або 4 пасажирів, які можуть сидіти на кріслах, або 3 візки. За день таксі-буси, яких в цьому автопарку 12, роблять понад 500 рейсів. Буває, що замовлень і більше, тоді комунальники присилають місцеву службу таксі і покривають усі витрати.
Вони можуть їздити на роботу, чи в лікарню, чи в центр, чимось займатися, чи навіть просто на шопінг. Чому б ні? Вони теж мають право на нормальне життя, тому ми їх возимо. Годі й казати, що в місті Бровари ніхто нікого не возить. Тут живуть і працюють Василь та Наїля. Вони щойно закінчили свій робочий день в організації незрячих людей, активних і незалежних, при КП «Оздоровчий реабілітаційний центр». Цей заклад Василь Закривський заснував. Сам він – один з найтитулованіших спортсменів України. Параатлет, інструктор збірної України з тріатлону. І найбільше він хоче витягти незрячих людей із домівок, аби залучити до соціуму. Але навіть дорога від центру до зупинки міського транспорту випробування не простіше за олімпійські змагання. У нас були соревнования в Токіо. Там настільки все адаптовано. От ці тактильні плітки, вони 90-95%. Вони в кожному поміщенню, в кожній двері, кожен везде. Там нет от этих бровок кілометрових, которые надо переступать. Все призначено для пантуса везде. Тактильні плітки – це рельєфні частки дороги, які допомагають орієнтуватися незрячим на тротуарах, зупинках та пішохідних переходах. Так само поразительно те, що у нас в Україні ці тактильні плітки роблять. Я де був за границею, ну, багато де був, везде, в Європі, процентів 80-90 – все в тактильні плітки. І не везде производять ці тактильні плітки. У нас ж производять в двох городах. Через їхню відсутність незряча людина не встигне вчасно зрозуміти, що попереду підземні сходи або проїжджа частина. Дорогу прийти, а там теж є світлофор, але, к сожалению, він не озвучений. Ішиш людей, просиш там переводити або хоча б скажіть зелений чи світ, тому що дуже опасно. Небезпечні для незрячих і ось такі обмежувальні сфери на дорогах. Полосфери низькі, вони проходять під тростю, человек ее не замечает, наступает, можно спотнуться и просто очень серьезно упасть. Ну, я вже так падав, я знаю, що це таке. Нарешті ми дісталися до зупинки. На ній нікого, хто б міг допомогти і підказати, який номер транспорту під'їжджає. Під'їхала нам маршрутка, але, к сожалению, нету ніякого аудіосопровождення. Громадяни з інвалідністю називають у нас людьми із обмеженими можливостями. Та проблема саме в тому, що ці можливості обмежені штучними перепонами. І це не лише високі бордюри або відсутність аудіосупроводу. Ці перешкоди – це обмеженість та байдужість навколишнього соціуму. Фіруза Бахматова, Олена Абрамович, Євген Камінський, Олег Коваленко. Подробиці тижня телеканал «Інтер».